8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 400 ворожих снарядів та мін випустили російські бойовики по українських позиціях на сході країни. Загалом минулої доби було 16 обстрілів, 3 бійців поранено. Окупанти били з артилерії по Новотошківському на Луганщині, а також по Лебединському та Водяному на Маріупольському напрямку. Сьогодні вночі ворог атакував у районі Катеринівки на Луганщині. Під час мінометного обстрілу випустив 15 мін. У Чорне море прямує американський ракетний змінець «Дональд Хук». Очікують, що 25 лютого корабель ВМС США прибуде до Одеси. Раніше повідомляли, що він братиме участь в операціях зі зміцнення безпеки в регіоні. У Чорне море також увійшли кораблі постійної протимінної групи НАТО. Це флагман підрозділу плавбаза ВМС Німеччини «Верра» з румунським і болгарським мінними тральниками. За даними Міністерства оборони Німеччини, вони відвідують порти Бургас і Варна в Болгарії. Минулого тижня генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс нарощуватиме військову присутність у Чорному морі. І у відповідь на порушення Росією міжнародних норм. Одне з таких – зведення Москвою мосту над Керченською протокою. Сьогодні відбудеться засідання Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. По суті, вперше в історії Генасамблея розгляне це питання комплексно, з усіма нюансами. Внесення його до порядку денного ініціювала українська сторона і домагалася цього кілька років. Саме сьогодні, 20 лютого, 5 роковини початку збройної агресії Росії проти нашої держави. Делегацію України очолюватиме президент Петро Порошенко. Він виступить із промовою перед державами-членами ООН. Початок засідання запланований на 17-ту за київським часом. Також сьогодні відбудуться зустрічі Порошенка з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерішем та головою Генасамблеї ООН Марією Еспіносою. Чим ще хорошати буде Генеральної асамблеї, ну це своєрідний баланс. Якщо така безпеки не спроможна із-за всім відомих причин, це вето Росії, схвалити якесь рішення чи про миротворчу операцію, чи про будь-що інше стосовно України, то тоді має і мусить відключитися Генеральна асамблея. Це наш такий запасний майданчик, побачимо, що скажуть інші делегації, і будемо це питання тримати і надалі на контролі. Чорна дата в історії України. 5 років тому в центрі Києва силовики відкрили вогонь по активістах, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, 18-20 лютого 2014 року загинули 106 людей. Понад 1000 були поранені. Пам'ять героїв Небесної Сотні нині вшановують по всій Україні. У столиці відбудеться молебень за загиблими та пелюсткова хода, під час якої місця розстрілів майданівців посипатимуть трояндовими пелюстками. А ввечері на алеї героїв Небесної Сотні засяють спрямовані в небо промені гідності. Вирок у справі смертельної ДТП в Харкові суд оголосить орієнтовно 26 лютого. Дебати завершили напередодні. Слідство встановило провину обох кермувальників. Олена Зайцева перевищила швидкість і летіла на заборонений сигнал. Геннадій Дронов різко стартував на жовтий і не впевнився у безпечності руху. Під час засідання виступили всі три адвокати Зайцевої. Прикінцеве слово сказали й самі водії. Нагадаю, аварія сталася в жовтні 2017-го. У середмісті Харкова на перехресті позашляховик Зайцевої зіткнувся з «Фольксвагеном» Дронова та вилетів на тротуар. Як наслідок, загинули 6 людей. І ще 6 були травмовані. Да, я не признал вины в том, что произошло своей вины наступление этого ужаса. Но я осознаю свое участие в этом и раскаиваюсь. Я чувствую свою вину, конечно, никогда больше не сяду за руль. У Закарпатському Солотвині пенсіонери, мешканці двох багатоповерхівок, уже майже 15 років живуть без ліфта. Деякі роками не виходили з власних квартир. У селищній раді кажуть, самі винні. У чому проблема, з'ясовували мої колеги. Сидить на балконі, рахує автомобілі, споглядає перехожих і тільки уявляє, як нині виглядають вулиці рідного селища. Адже щонайменше 5 років Анна Сабо не виходила з власної квартири. Паралізувала цю сторону мені. І руку, і ногу. І вийду на площадку з палкою, тільки на площадку. Там походжу до сусідки, до Мітіної.
і обратно. Сусід Анни Юрій із 8-го поверху так само жаліється на біль у ногах. Каже, що піти по хліб чи ліки витрачає майже годину. Ліфт у їхній багатоповерхівці не працює роками. Та найскладніше, коли треба відвести у лікарню дружину. Вона прикута до ліжка. Якщо треба було понести на операцію, на скамейку, 4 чоловіка і помагаємо пішком. І пішком наверх. У селищі Солотвино дві багатоповерхівки. У них мешкають понад 300 людей. Люди кажуть, ліфти не працюють уже 15 років. Відтоді, як солотвинський солерудник передав будинок на баланс селищної ради. 9 років тому підйомники пройшли капітальний ремонт. 210 тисяч гривень виділив спонсор. Для того, щоб вони постійно, кожен день працювали, треба утримувати одного ліфтера і заплатити за... Ну, за обслуговування. Ми запропонували тим мешканцям, щоб вони зібрали гроші для експлуатації ліфтів. З 2060 року по сьогодні вони то не можуть зібрати гроші. Голова ОСББ запевняє, селищна рада готова оплатити нову експертизу ліфтів. Забезпечити їх роботу погодились ліфтери сусідньої лікарні. Однак щомісяця платити 3000 гривень за обслуговування мешканцям не під силу. Лишилися тільки бюджетники і пенсіонери. Дуже багато пустих квартир. І вони не у змозі оплатити безперебійну роботу ліфтів. Отож, мешканці солотвинських багатоповерхівок сподіваються на допомогу лише селищної ради та депутатів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У центрі французького Марселя чоловік із ножем напав на перехожих. Двоє людей постраждали, один із них у тяжкому стані. Коли на місце прибула поліція, зловмисник дістав ще й пістолет. Правоохоронці відкрили вогонь у відповідь і ліквідували його. Як з'ясувало слідство, 16 років тому чоловіка вже судили за вбивство. Чому він атакував людей в Марселі, поки що не встановили. Версію теракту відкидають. Семеро дітей згоріли під час пожежі в власному будинку в канадському місті Спрайфілд. Наймолодшій жертві було 3 місяці, найстаршій – 17 років. Їхні батьки потрапили в лікарню. Уся родина – біженці. Вони переїхали до Канади із Сирії 1,5 року тому. За словами сусідів, перед пожежею в будинку прогримів вибух. Що призвело до трагедії, поки що невідомо. Масове ДТП на півночі Канади. 13 легковиків і 2 вантажівки зіткнулися на трасі. 6 людей з травмами потрапили до лікарні. Інформації про загиблих немає. За фактом інциденту розпочали розслідування. Рятувальники впевнені, що аварію спричинили несприятливі погодні умови. Ожили і практично нульова видимість через снігопад. Щонайменше 10 тисяч людей протестували на центральній площі Парижа проти антисемітизму. Вони тримали в руках плакати з гаслом «Досить». Вийти на захист етнічної меншини закликали понад півсотні громадських організацій, політичних партій і профспілок. У мітингу взяли участь і високопосадовці, зокрема прем'єр-міністр та 2 колишніх президенти. Гадаю, що антисемітські акції зараз досягли свого піку. Це те, що викликає страх і відроджує сумні спогади. Ми хочемо показати молодшому поколінню, що є інший шлях, не такий. Я не знаю, чому вони такі лихі на євреїв. У 1944-45 вони злилися, і це триває досі. Годі вже. Ось що тут написано. Хіба ми не можемо жити щасливо? Не думаю. У Франції це неможливо. Нагадаю, невідомі осквернили понад 80 поховань на єврейському кладовищі неподалік французького Страсбурга. Вандали обмалювали надгробки свастикою та образливими написами. І це вже не перший такий випадок. 2 місяці тому антисеміти так само спаплюжили цвинтар в Ерлісаймі. Президент Франції Еммануель Макрон запевнив, що винних покарають. У США незабаром будуть нові космічні збройні сили. Розпорядження про їхнє створення підписав президент Дональд Трамп. Вони стримуватимуть агресію та відстоюватимуть інтереси Сполучених Штатів у космічному просторі. А також захищатимуть не від нашестя прибульців, а від земних супротивників, які активно розвивають новітні технології. І в майбутньому, під час криз або конфліктів, можуть перешкодити США використовувати космос для власних потреб.
Сьогодні вночі над землею зійшов супермісяць. Супутник наблизився на мінімальну відстань до планети, тож його диск здавався більшим, ніж зазвичай. Супермісяць назвали сніговим через пору року. За прогнозами астрономів, сьогоднішня повня найбільша цьогоріч. Дивовижне явище спостерігали та фотографували жителі усієї Європи. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.